Це длиться з вчорашнього дня, от як мені повідомили, з вчорашнього дня цей, мали приїхати на 9 годин начальство там по дорогах, котре обіцяло, що будуть цей робити дороги і все остальне. Коротше. Ніхто нічого не робить. От яка година зараз? І їх нема, що у них нема робочого дня. От ну, нормальних людей, от, тобто, що ми виходить, вони люди, а ми хто? Свині є що? Ми ж ті самі люди, правильно? Ну, зачем обманювати, зачем цей? Туди, коли тихосмотр відмовляли, ну, знімали тихосмотр, казали, що піднімають бензин в связи з тому бензин, солярку, нафту, що на дороги, правда? Що тепер денег нема, дороги ніхто не робить раз. Во-вторых, тепер вони вже уводять 2 рублі підняти опять нафту, тому що дороги робити. Ще які дороги? Вони ще їм що мало не накрали. Я взагалі не розумію, що вони солити хочуть. Вони думають, що на той світ підуть з цими грішми. Що вони от підуть? Я їду, я нормально їхати, я машину б'ю, ходову б'ю і цей. Я нашому меру ще пару років назад задавав питання, ви знаєте, який мер? Відповідає мер нашого міста. Бивший Федорук, він каже, відповідає мені, каже, що ви знаєте, каже, на мене легше машину поміняти, чим її ремонтувати. Я кажу, слухайте, каже, ну не всіх доходить, я на грошах це ремонтую послідні. І з дітських, і так, десь якась робота є, щось підробляєш, щось робиш. А він мені це таке каже, це що це є хазяїн разом. Вторих, так само вони обіцяли в 9-й годині бути, от люди тут вже сидять. А де перші людину збили тут, на землі, чоловік там у цей. Італіянець на італіянських номерах джипу всадив і поїхав. Його поїхали доганяти. Як це? От це що ми? От тут хто ми є? Та як Янукович казав, що це ми є цей? Дороги бедло. Треба зробити, це бандитизм, саме настоящий. Це такої дороги нема. Де Янукович чим займається? Язиком своїм болтає тільки. Це страх Божий, я кажу, що це нема. Та ніколи ні при одному президенті такої дороги не було. От ми вчора тут робили таку акцію, що дороги не роблять, такі жахливі дороги. Нам пообіцяли, що сьогодні в 9-й годині вже будуть все робити, нема нікого. Ми прийшли подивитися, чи роблять дороги, чи не роблять. Якраз я переходив пішохідний переход, їхала італійська машина, Hyundai, чорний джип. Він на всій швидкості, навіть не тормозив, взяв мене на капот. Я упав на асфальт, подався, лікті всі ноги, він дав газу і втік. Я не запам'ятав ні номера, нічого не запам'ятав. Як себе почуваєте? Та ну, як після того, як упасти у такому віці, упасти на асфальт і протягнутися, то як себе почувати? Я поки що в шоковому стані, мабуть. Все струсися, тіло, все це. І він не зупинявся. І вони побачили це, хто там. Ну я видів. Сьогодні акція. Нам сказали прийти на 9-ту годину. Ми якраз от їдемо в село Васловівці. У мене батьки старі, під 90 років мають. І ми мусимо їхати кожен день туди. І ми от встали, нас спинили, ми стали і чекаємо тут. Мій чоловік переходив переход і от збила машина італіянськими номерами. Він в обморок падав. Закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку і забій грудної клітки. Так, заважає нам, заважає цей стан дорі, бо ми не вкладаємося в норму. Розумієте, деколи буває, що не. Ну, у нас такого не траплялося, але буває, що і не доїжджають до хворих. Сам італьянець за рулем. Жінка як з ним саме близько. Ще більше тут.
ми будемо залишатися. В 9:50 поступила информация на линию 102 о том, что на пешеходном переходе был сбит гражданин, и автомобиль скрылся. Была еще информация о том, что автомобиль на итальянских номерах. И путем оперативно-розыскных действий, в принципе, за полтора часа мы определили, что, кто управляет данным автомобилем, в каком он населенном пункте находится в гостях. И мы таким образом нашли его уже в городе Черновцы на станции технического обслуживания, где он уже успел заменить лобовое стекло. Мы его там задержали. Кто эта людина, на которую наехали, и какие травмы она отримала? Это житель города Черновцы, травмы легкой степени, ну, по крайней мере, по тем заключениям, пока которые дают медики. Там забой обоих ног, грудной клетки и сотрясение головного мозга. Людина, на яку наїхали, була учасником прикриття дороги? Сложно сказать, я не готов на это ответить, потому что он находился на пешеходном переходе, переходил пешеходный переход, в этот момент автомобиль его сбивает. Он попадает на капот, ударяется лобовое стекло, падает в сторону. То есть сбили человека, поэтому это есть ДТП, пока с легкими телесными повреждениями. Если экспертиза определит, что это были средние или тяжкие телесные повреждения, то там до 3 лет ограничения воли. А если это легкие телесные повреждения, то административная ответственность по статье 124 штраф. Это уже принимает суд решение. Сам виноватый, ты знаешь свою вину? Не знаю, с ним ведется работа с следователями, поэтому ну, там сложно отрицать, потому что были люди, есть свидетели, есть видеорегистратор там на соседнем автомобиле был, поэтому там достаточно доказательств того, что он это сделал. Да, он житель и гражданин Италии, Неаполя. Следователи в течение 10 дней примут решение и проведут определенные экспертизы, медицинскую, автомобильную экспертизу, и будет принято решение.